Руслан, молодий український дизайнер, завжди мріяв про свій власний бізнес. Він хотів створювати капелюшки. Та ніхто не вірив, що львів'яни на щось з того вийде. Гроші на стартап – $200 – йому позичила рідна бабуся, котра вірила в талант онука. Він виправдав її сподівання. Тепер його капелюхи продаються у всьому світі, і в них красуються найвідоміші жінки планети. Щоб створити щось визначне, треба вірити у свої сили.